ТСН Тиждень з Аллою Мазур. Луцьк, Київ, Львів, Чернівці, Харків, а ще Тернопільщина, Рівненщина, Черкащина, Вінниччина, Полтавщина, Сумщина та Одещина. Практично вся Україна була цього тижня під обстрілами. І знову у прицілі мирні будинки, дитячі садочки, лікарні, гуртожитки, редакції. Понад 700 повітряних цілей одночасно летіли на Україну в одну із ночей. Збити вдавалось далеко не всі. Ну а зразу після зустрічі коаліції рішучих у Римі Путін вдарив по місту, яке довгий час було умовним острівцем безпеки – Чернівцях. 2 людей загинули, поранених 26. Сьогодні у перлині Буковини – День жалоби. Ми щиро співчуваємо усім, хто цього тижня втратив своїх. Але й Трампа, схоже, Кремль таки зачепив. Найголовніше – постачання американської зброї нам відновлено, і це підтвердив президент Зеленський. До розмови коаліції рішучих уперше приєднався представник Сполучених Штатів Кіт Келлог. І з'явилися неофіційні покидання, що Штати відправлять зброю Україні вперше за рішенням саме Трампа, а не Байдена. Це повідомлення Reuters. Сам очільник Білого дому після масованих обстрілів мирних українських міст пообіцяв якусь важливу заяву щодо Росії у понеділок. Не виключено, що йтиметься про нові санкції проти російських нафти і урану, бо республіканці у Конгресі вже заявили, що готові ввести обмеження ще в липні, до своїх канікул. Росіяни вже заметушилися, і Лавров негайно передав Марко Рубіо якісь нібито нові пропозиції Росії про завершення війни. Куди хитнеться маятник, побачимо в понеділок. В Україну приїде Кіт Келлог аж на тиждень. І от який меседж привезе цей спеціальний представник – ключова інтрига наразі. Та головне, ми стоїмо не лише на одній нозі. Крім змін у Вашингтоні, Євросоюз і коаліції рішучих починають різко нарощувати протистояння російській агресії. І про це, зокрема, говоримо сьогодні. Це ТСН Тиждень. Що більше знаєш, то краще озброєний. Вітаю усіх, хто дивиться нас на YouTube-каналі також. І далі у випуску. Бій нової ери. Як українським роботам вдалося захопити ворожі позиції і взяти полонених без участі живих штурмовиків? І чому поряд із високотехнологічними дронами ми відбиваємося від агресора гарматами з Другої світової? Гармата! Москва без права сильного. Путін постійно нам говорить купу нісенітниць. Чи наважиться Трамп вдарити санкціями по країні-бензоколонці? Про що хоче заявити завтра? Голка кремлівського кощія явно знайдена. І чи справді Росія готує ще одну війну на Кавказі? Пізнали? Так, це бавовник. Українська бавовна, що долає закони природи. Ми вже реально на одному рівні з Казахстаном, Узбекистаном. Чи зможуть екзотичні рослини замінити на полях традиційну пшеницю та кукурудзу? І до чого тут український гарматний порох? Відпочинок між обстрілами. Як влаштувати канікули не за всі гроші світу? Скільки коштує порятунок менталки і просто сон? Де можна знайти більш таки усамітнений відпочинок? І де знайти такі місця в Україні? З фронту маємо нечасте, як на теперішній час, але приємне повідомлення. Збройні сили України відбили частину території біля Покровська на Донеччині. За даними Інституту вивчення війни, ЗСУ просунулися на південь від Удачного. І от зараз надходять новини про наше просування на півночі Сумщини, Кіндратівка. Хоча запеклі бої тривають, і росіяни продовжують атакувати зразу у кількох напрямках. Чернігів, Суми, Харківщина, артилерія, безпілотники, каби, перехоплення ворожі дрони, які ми використовуємо проти ворога. Наш воєнкор Андрій Цаплієнко роздивився ближче те, що не показують на військових парадах, на прикладі одного підрозділу «Зелених беретів», який розтягнули уздовж всього північного кордону. Його репортаж зараз. Ну а ще хочемо допомогти батальйону «Гроза» бригади «Буревій» Нацгвардії України. Його бійці зараз на шаленому Куп'янському напрямку, на іншому боці річки Оскіл, де вже рік тримають оборону у напівоточенні. І щоб відбивати ворога, їм конче необхідні складники для дронів FPV. Наші з вами 10, 20 чи 100 гривень за цим QR-кодом. Це допомога нашим воїнам і відбитися, а інколи і вижити. Дякую всім, хто приєднається. Гармата! Українські військові стверджують, на Сумському напрямку цього тижня стало трохи спокійніше, але це не означає, що росіяни припинили штурмувати українські позиції. І от артилеристи-прикордонники
зараз намагаються зупинити один з таких штурмів. Прикордонний загін «Сталевий кордон» має всі елементи повноцінної бригади. Підрозділи 15-го загону задіюють практично по всьому фронту, але північ і особливо Сумщина в пріоритеті. Зараз трошки легше вже пішло діло. Зупинили просування ворога. Сталевий кордон тримається. Якщо ви подивитесь на карту Deep State, оцей піптик такий маленький, це саме та ділянка, де сьогодні боронить нашу країну прикордонники сталевого кордону, і вони стоять дійсно сталевим кордоном на даній ділянці. Причому зупиняє тут ворога музейна зброя. Гармата БС-3 44-го року. Такі зазвичай стоять як пам'ятники. А які в неї плюси? Дальнобійність. Ствол нарізний. Це і забезпечує далекобійність. Так. Своїми старими гарматами прикордонники просто снайперськи знищили ворожу самохідну установку і укріплення противника за кілька кілометрів від передової. Ворог шукає цих гармашів дронами. Це ми чуємо якісь небо, в нас може бути або БПЛА, якісь чи Гербера, так, чи шахет. Є збиття! Ось щойно збитий дрон Гербера. Дешевий варіант шахеда. Нетиповий, бо Гербери зазвичай білого кольору. А цей чорний, щоб в сутінках важче було побачити. Та оці пильні хлопці його завалили теж нетиповою зброєю, яку, здається, позичили в тому ж музеї, що і гармату. 49-го року випуску. Що це? Це ЗПУ-4. Ефективно. Ну, як бачите, по збиттям. Шахедів скільки ви збили? Ну, до 15 шахедів. А цей російський дрон-розвідник в режимі онлайн наводив авіабомби на українські позиції. Це суперкам, який вони виготовлюють його, і наші бійці його збили. Скорше його ребом посадили, тому що він цілий. В лабораторії сталевого кордону його спробують знову підняти на крило. Ми його попробуємо встановити. Будете використовувати, можливо, як розвідувальне проти росіян? Ну, якщо хотілося б, звісно, так. Да. Більше половини втрат противника не від артилерії, а від ударів дронів. Тож пріоритетна ціль, на яку полюють суперками – оператори українських безпілотних систем. Ми зараз стали пріоритетом номер 1, і нас постійно шукають, не жаліють нічого, вплоть до того, що використовують велику кількість кабів. А проти кабів поки що немає чим захиститися. Увага, пусті кабів. А це лише розвертаємося і ускоряємося. Так жорстоко і безжально російські авіабомби розбили один з пунктів управління дронів сталевого кордону. Здавалося б, в такому пеклі неможливо вижити. Ворон, ми тут! Але хлопці вижили дивом. Армагеддон, вирва суцільна. Всі почали кричати, хто живий, чи все добре. Один з наших товаришів зміг вибратися і привів групу наших побратимів, які нас почали відкопувати. А це Чернігівське прикордоння. Тут нібито трохи спокійніше. Проте оптоволокно, яке щойно залишив по собі російський FPV-дрон, нагадує, це лише ілюзія спокою. Дрон, як на вільному полюванні, відправляють та шукають якусь ціль, яка рухається по дорозі, наносить ураження. Що робити? Краще проти оптоволокна, це краще, ніж 12 калібр, нічого немає. FPV-дрон, тобто ми його стріляли, тут видно, що по лопастям перелітало, по самому корпусі. В тебе, значить, українська катушка, а це російська, да? Російська катушка, так само, я думаю, вона на 15 кілометрів. Підрозділ «Аскольд» загону «Сталевий кордон» відповідає тим же. Ось так його дрони на оптоволокні заходять на територію противника та уражають радіоелектронне озброєння московитів. На цій ділянці ми нещодавно, але відповідно вже наносили і ураження з оптоволокна, і нашими аналоговими FPV-дронами, робили і мінування з «Вампіра», і ураження складів з «Вампіра». Тобто тут ми вже вразили і склад БК ворога, і легку автомобільну техніку ми уражували. Дрони змінили поле бою, але є задачі, для яких гвинтівка підходить краще, ніж дрон. Маленька дуже ніша залишилась для снайперів. Але вона залишилась? Але вона є. І що це за ніша? Ну, це міські бої. На Сумщині сталевий кордон в обороні. Намагається не довести справу до міських боїв. Росіяни перетворюють села на руїни. За цивільним транспортом, який рухається по сільських дорогах, ганяються FPV-шки на оптиці. Тож в лісах інтенсивно будують галереї підземних укріплень. Це такий довгий, да, хід? Так, так. І такі ходи мають з'єднувати, наскільки я розумію,
Всі укриття тут? Так, всі повністю. Щоб по мінімуму було видно, що ми ходимо на поверхні, на місцевості. Перед тим, як в лісі розгорнулось підземне будівництво, тут попрацювала ця чотирилапа саперка Йола. Саме на цій локації ми знаходилися десь 120 міни, 20 штук, і 82 міни, 44 штуки. Сталевий кордон робить те, що до нього впродовж півроку Курської операції так і не зробили цивільні будівельники. Коли ви відтягувались, ви займали укріплення, побудовані цивільними? Ні. Бо всі ці лінії оборони, які вони там поза містом, перед містом, в відкритому полі. Я думаю, жоден свідомий військовослужбовець там оборону займати не буде. Чому? Тому що нема накриття від авіації, від артилерії, від дронів. Я б своїх людей туди не завів. В густих лісах є можливість підтягнути стаб-пункт максимально близько до передової. Ми являємося першими, які знаходяться до цієї лінії фронту. Тому медики можуть виграти золоту годину і дати пораненим шанс на виживання. Військовослужбовець поранений, який був доставлений в стані клінічної смерті, живий, вже в клінічному шпиталі в Києві знаходиться. Цей стабік на 3 операційних ліжка теж побудували самі військові, а не цивільні. Тут під деревами можна було б заздалегідь накопати цілі укріпрайони, якби роботу в цивільних будівельників приймали ті, хто зараз воює в цих лісах. Ліси тут тягнуться майже до кордону, тож є можливість добре замаскувати такі маленькі американські гармати. Саме тому вони залишаються ефективними в Сумській області. Ось іще один історичний раритет прикордонників – гармата М101. Такі пам'ятають війну в Кореї і навіть Другу світову, але виявилися актуальними і в епоху всевидючих дронів. Як ви були в наших колес на БС-3, у неї при вистрілі дуже великий об'єм газу, огня. Дуже великий. Тут цього немає. Ночі можна стріляти, шанс, що тебе замітять, його немає. Вона тихенька, як пльотка. Напевно, тому цей колишній вчитель музики, а нині навідник, який воював на БС-3, змінив радянський раритет на американський, залишивши собі стильне тату на пам'ять про стару гармату. Ми на ній можемо заграти, якщо треба. Позивний партизан місцевий, сумський, відганяє гаубицею росіян від власної домівки. І ще одна несподіванка – десь поруч воюють і його учні. Мені особливо приємно, що є саме ті учні, десь 3-4 чоловіка, наскільки я пам'ятаю, зараз знаходяться в Збройних силах. Твої учні пішли в Збройні сили? Так. Хочеться, щоб кулі, осколки і дрони минали вчителя музики та його учнів. Бо тільки завдяки таким щирим та небайдужим є шанс відстояти свій дім. Андрій Цеплієнко, Олександр Шеян, Іван Шевцов, Сергій Парфілов, ТСН Тиждень, 1+1, Марафон, Єдині новини. І ви навіть не уявляєте, в чому може бути секрет нашої перемоги. Він буквально в руках наших фермерів. Бавовна, яку ми так любимо спостерігати на Росії, росте тепер і в Україні. А от який зв'язок між екзотичною для України рослиною і пострілом з гармати? І чому це так бісить московитів, наша Оксана Радіонова розкаже уже за кілька хвилин. Ну а зараз про розворот на 180 градусів. Президент Сполучених Штатів цього тижня здивував двічі. Мало того, що розморозив Україні постачання протиракет для Петріотів та інших арсеналів, заблокованих у Польщі, уперше за цієї каденції Дональд Трамп може надати нам свій президентський пакет військової допомоги на $300 мільйонів. Про це поки що заявляє західна преса із посиланням на поінформовані джерела. Офіційних заяв наразі немає. Втім, американський лідер пообіцяв якісь приголомшливі рішення уже у понеділок. То що, дружбі із Путіним кінець? Чи це нова гра на нервах? Кореспондентка ТСН Тижня Ірина Прокоф'єва про події, від яких напряму залежить наше виживання. Дорогі ракети для Петріотів, 150-мм калібр, залпи для хаймарсів уже на шляху до України. Тиждень нервових очікувань, політичних скандалів і перекидування провини. Хто ж заблокував військову допомогу, закінчився коротким повідомленням на сайті Пентагона. Цитую, за наказом президента Трампа Міністерство оборони надсилає додаткову оборонну зброю Україні, щоб Україна могла себе захищати, поки ми працюємо над встановленням тривалого миру і припинення вбивств. З
Стрілочником, що спинив рух зброї, призначили Міноборони, а Дональд Трамп оголошує нову стратегію. Сполучені Штати тепер будуть продавати свою зброю союзникам, а ті передавати її Україні. Я знаю, що вони зробили запит. Ми його розглянемо. Дорога, дуже дорога система. Стримано оптимістичний експерт-міжнародник Олександр Хара не приховує розчарування. Пояснює, те, що пропонує Трамп, допоможе нам вижити та не зламати хід війни. Вам не здається, що це як в анекдоті про козу? Неодноразово президент Зеленський звертався, що давайте ми будемо купувати, і нам європейці будуть купувати це озброєння. Зараз схоже, що вони врешті-решт прийняли таке рішення. На рішення, ухвалене у Вашингтоні, швидко реагують у Європі. Густий ядучий дим над Києвом після російського обстрілу додатково мотивує Німеччину та Норвегію долучитися до закриття українського неба. Президент Зеленський переконує, будуть і інші. Мій запит щодо 10 систем «Петріот» і відповідного обсягу ракет до цих систем. Німеччина готова оплатити 2 системи. Норвегія готова оплатити 1 систему. Доєднаються і інші європейські партнери. Ця заява лунає у Римі на конференції з відновлення України, яка цьогоріч стала головним інвестмайданчиком нашої держави. Масштабне зібрання із очільників 13 урядів, 5 президентів, десятків міністрів, більшість з яких особисто відвідували Київ. Картинки палаючої столиці України вражають і консолідують. Вперше за ці конференції це все те, що стосується оборони і оборонної промисловості. Зустріч у Римі відбулася у переламний для Трампа момент щодо Росії. Нью-Йорк Таймс виходить із заголовком «Путін облажався». А у самій статті роз'яснення, що ж обірвало теплу дружбу між господарем Білого дому і Кремля. Після численних актів примусу Києва до поступок, дипломатичного шантажу, зупинки зброї, загрози вийти з переговорів, безкінечних дзвінків у Москву, Трамп нарешті усвідомив, що Путін все це перетворив на його особисту поразку. Ну а це єдине, чого Дональд Трамп не терпить. Якщо чесно, Путін постійно нам говорить купу нісенітниць. Financial Times зазначає, Кремль настільки роздратував Трампа, що той анонсував на понеділок важливу заяву по РФ, без деталей. Однак експерти припускають, що йдеться про законопроєкт Грема Блюменталя про вторинні санкції для покупців російської нафти. Він вже у Конгресі США і нібито Трамп навіть готовий його підписати. Щоправда, за однієї умови. Американський лідер може в будь-який момент скасовувати і запроваджувати ці обмеження проти Москви без погодження із парламентарями. Чи розіграє Дональд Трамп цей свій козир, дізнаємося вже завтра. Та про розворот від Москви у бік Києва свідчить іще одна політична сенсація. Сполучені Штати Америки уперше долучилися до зустрічі коаліції охочих. Спецпредставник Кіт Келлог з папірця буквально прочитав: Україна має самостійно ухвалювати рішення, а США не поспішатимуть виходити із переговорів. Чи змінить свою риторику адміністрація США вже завтра? Питання відкрите. Тут можна очікувати чого завгодно. Тим більше, що на іншому кінці планети держсекретар Марко Рубіо у ці дні на полях саміту у Малайзії зустрічався із міністром закордонних справ Росії Сергієм Лавровим. Вірно підданий Путіна передає Трампу нові пропозиції щодо мирної угоди. Як на мене, це новий, інший підхід. Та, знову ж таки, я б не назвав його гарантією миру. Проте це концепт, який я сьогодні передам президентові. Олександр Хара стверджує, у Кремлі теж бачать, що мирні плани від РФ у Вашингтоні вже набили оскомину. Але це єдине, чи можуть, принаймні публічно, утримати Трампа від запровадження санкцій. Путін сподівається, що принаймні до осені він може відхопити більше території. Плюс потім йому здається, що з цих позицій він може, розмовляти із європейцями, з американцями. Як підтвердження цих слів, показовий візит усміхненого Лаврова до Кім Чен Іна і висока оцінка північнокорейських солдатиків на війні в Україні. Що фактично означає – треба повторіть. Бо Росія збирає військо для ще однієї операції.
Цього тижня українська розвідка повідомила, Москва наказала посилити свою військову присутність у неслухняній останнім часом Вірменії. Тамтешню російську базу Гюмрі, що стоїть на кордоні із Азербайджаном, накачують особовим складом і технікою на тлі загострення стосунків із Баку. Алієв не просто виводить свою країну із зони впливу Росії, а й тягне за собою сусідню Вірменію. Цього тижня в Абу-Дабі без будь-яких російських посередників, що 27 років імітували миротворців у Нагірному Карабасі, Ільхам Алієв і Нікол Пашинян почали готувати мирний договір. Без всякої оглядки на Москву, а отже, і без її інтересів. Дуже важливо, щоб Вірменія та Азербайджан все-таки вирішили питання про відкриття Зангізурського проєкту. І тоді логістичні маршрути, в тому числі Азії, Китаю, будуть включені в проєкти поставок до Європи та інших частин світу без участі Росії. Щоби зрозуміти, що таке Зангезурський коридор, достатньо подивитися на карту регіону. Москва намиротворила не тільки Карабахський конфлікт. Вірменія буквально розрізає територію Азербайджану, відокремивши від нього область Нахічевань, що сталося теж за участі Росії. Обрізаний Азербайджан у вічному конфлікті означав, що Москва повністю контролює свого нафтового конкурента. Усі потоки, пов'язані з енергоресурсами, логістичними маршрутами, північ-південь, схід-захід йдуть через Азербайджан. І, безумовно, для Європи це стабільний партнер нейтральному постачанню газу та інших енергоресурсів. Мир в регіоні – це пряма загроза доходам країни-бензоколонки. Ось тому Путін змушений стягувати військо на свою кавказьку базу. Поки ж оголосив війну азербайджанським фруктам. Та чи стане сил Росії на реальну війну на Кавказі навіть із залученням гарматного м'яса з Північної Кореї? Я можу сказати одне, що я дав такий новий термін: росіяни – це військові імпотенти. Навіть проросійський прем'єр Роберт Фіцо, який їздив до Москви на уклін до Путіна і цього тижня заблокував ніщівний для Росії 18-й пакет санкцій, виставив умову. Він готовий дати своє добро, якщо зіскочить із газової голки Росії без наслідків для себе. Газ з Азербайджану може стати прекрасною альтернативою, а українська газотранспортна система, попри припинення транзиту, усе ще залишається надійною. Чи не про це поїхав розмовляти міністр енергетики Герман Галущенко до Баку просто зараз? Що ж, голка кремлівського кощія явно знайдена. Ірина Прокоф'єва, Оксана Радіонова, Ілля Шинкаренко та Валентин Шилко. ТСН Тиждень, 1+1, Марафон. Єдині новини. Кілерів ФСБ, які цього тижня вбили полковника СБУ Івана Воронича у Києві, ліквідовано. Як стало відомо, жінка і чоловік за завданням ФСБівського куратора добре готували цей напад, довго стежили, вивчали локації і графік життя нашого спецпризначенця. Потім, отримавши координати схрону, пістолети з глушником, нахабно серед білого дня випустили 5 куль у голову жертві. Намагалися залягти на дно на Київщині, але недооцінили можливості об'єднаної контррозвідувальної і правоохоронної систем. Критичні 6 годин гарячого сліду не були втрачені. Спецоперацією із пошуку особисто керував голова СБУ Василь Малюк, який був лаконічним. ФСБівські найманці чинили опір під час затримання, тож їх ліквідували. І останній неприкритий кадр із кілерами точно мав свого адресата. Сьогодні вранці силами СБУ проводилося затримання агентурно-бойової групи ФСБ РФ. Вони почали чинити опір, був відповідний вогневий контакт, та вони були ліквідовані. Є єдина перспектива для ворога на території України – це, відповідно, смерть. На жаль, ворогу вдалося підкрастися до справді досвідченого офіцера Центру спеціальних операцій «Альфа», елітного підрозділу, відповідального за купу болючих для росіян дій у сірій зоні. Наші співчуття рідним і колегам Івана Воронича. Служба безпеки здебільшого працює на випередження. 85% запланованих російських диверсій вдається запобігти. Недавно ми розказували про одну із таких дивовижних спецоперацій нашої контррозвідки. Тоді ФСБ цілий рік готувала вбивство засновника грузинського легіону Мамуки Мамулашвілі. Про цю неймовірну битву розвідок ви можете подивитися на сторінці ТСН Тижня у Ютубі за цим QR-кодом. Ну а просто зараз послухаємо росіян, які нарешті відчувають на собі, що таке розв'язана ними війна.
Тисячі затриманих і скасованих рейсів, десятки тисяч пасажирів, які ночують в аеропортах, величезний авіаколапс накрив Росію. І все через кілька невеликих дронів, які баражують над аеропортами. Схоже, Сили оборони України знайшли ще одну больову точку росіян. Не надто потужні безпілотники не можуть зруйнувати повністю ворожі військові заводи чи аеродроми, натомість можуть зупинити цілу галузь. То які нові відкриття зробили для себе цього тижня мешканці країни-терориста, Олександр Загородний розповість. Народ, у нас трындець! Дивіться, валиться дах увесь! На Росію цього тижня і справді налетів трындець. В 11 регіонах вибухали заводи, електростанції, закривалися аеропорти, палали склади. Не можуть загасити, а? Пенза. Палає місцева ТЕЦ. Тула. Тут розташований добрий десяток військових підприємств. Він до сих пор летить. Він досі летить, а чому його не збивають? Відійди від вікна. Серед цілей тульські патронний та зброярські заводи. Крім звичних автоматів та набоїв, тут випускають керовані ракети. Їх багато летить, їх реально багато, дуже багато на місто летить. Також дрони атакують конструкторське бюро приладобудування «Шипунова», яке спеціалізується на виготовленні зенітних ракетно-гарматних комплексів. Тихо! Споживоліти! Це безпілотник! Оренбурзька область, місто Орськ, палає механічний завод. На ньому випускають гільзи та комплектуючі до систем залпового вогню. Ой-ой, цеха горять. Ой-ой, цехи горять там у них! Цех загорівся! Все, капець! Цього тижня добрі дрони масово полетіли і в Підмосков'я на Лухвицький авіаційний завод. І це ледь не священна корова російського ВПК. Тут складають та ремонтують винищувачі Міг-29 та Міг-31. Є власний аеродром, власний підрозділ пілотів, унікальні станки. Також на цьому заводі удосконалюють безпілотники «Шахед». Вон! Ось! З автомата шмаляють! Долетіли цього тижня добрі дрони і до самої Москви. Мер Москви Собянін радісно відзвітував, що усі БПЛА збили, але маленькі безпілотні дрони свою велику справу встигли зробити. Ще минулого тижня в найбільших аеропортах Росії, у Петербурзькому Пулково та в усіх аеропортах Внуково під Москвою ввели план «Килим». Аеропорти не приймали та не відправляли літаки. Це так пасажири російських аеропортів розважали себе на початку колапсу. Наприкінці другої доби в очікуванні свого літака вони були вже не такі веселі. Просто ужас. Просто жах, просто жесть. Все відмінили. Зрештою, почали нервувати і лупити один одного. От дурні, б'ються. Раніше росіяни ризикували, дозволяли пасажирським літакам літати в аеропорти під час роботи їхньої дірявої ППО. Але після фактичного збиття літака азербайджанських авіаліній над Грозним вирішили більше так не робити. Тому пасажири змушені чекати. За неперевіреною інформацією, під обстріл ППО Москви потрапив рейс з Мінська, але пілоти зуміли його посадити. По нас працює ППО. Повторюю. ППО веде вогонь по цивільному борту. Збитки російської авіаційної галузі за тиждень ще рахують, але втрати можна оцінити хоча б по перших 2 днях повного авіаколапсу на Росії. Він тривав з 5 по 7 липня. Отже, затримано близько 2000 авіарейсів. Відмінили 485. Перенаправили в інші аеропорти близько 100 літаків. Аеропорти Петербурга, Москви та Нижнього Новгорода зазнали шалених збитків, порахував авіаексперт Валерій Романенко. Близько там 15-16 мільярдів рублів втрат російських аеропортів за 2 дні. 15 мільярдів рублів – це 150 мільйонів доларів. І це всього за 2 доби. А ще ж збитків зазнали самі авіакомпанії, і вони теж мільйонні. Це навігаційне обслуговування, це посадка в аеропорту, це оренда місця в аеропорту на стоянку, заправку, висадку пасажирів, посадку пасажирів і інші супутні послуги. Значить, це в мінус. Авіакомпанія в мінус. Росте вартість квитків. Відповідно, ця галузь змушена буде просити дотації з державного бюджету. А це означає, менше грошей піде на
Збройні сили і на військове виробництво. Але справа не лише в грошах. Вперше війна, хоч так, але достукалася до росіян. Це не якесь там СВО, яке далеко і до більшості з них не має відношення. Лежачи на підлозі в аеропорту, вони, певно, розуміють, чому вони там, а не на борту літака мандрують на відпочинок. Цього тижня в багатьох регіонах Росії ще й зникав інтернет. Влада пояснює це боротьбою з українськими дронами, але це також мільйонні втрати бізнесу і невдоволення місцевих жителів. Не можна купити онлайн-квиток, замовити доставку чи елементарно переглянути новини. Такі напоминання. Ось такі нагадування на терміналах. Каси теж не працюють. Війна виявилася значно ближчою до кожного росіянина. А ще цього тижня вони нарешті дізналися про свої втрати на фронті. Ні, не з українських медіа, а від одного зі своїх, від ватажка терористичного груповання «Новоросія», зрадника та колаборанта Павла Губарєва. Скільки міст ми взяли за ці 3,5 роки? Це ж смішно. 3,5 роки. І я стверджую, моя думка, що більше мільйона жертв. Убиті, зниклі безвісти, покалічені, загиблі в госпіталях. А ще росіяни дізналися, що на фронті гинуть не лише прості вояки, але й генерали, і навіть так звані герої Росії. Лише цього тижня військові ось таким плакатом фактично визнали, що разом з улюбленцем Путіна, генералом Міхаїлом Гудковим, загинув герой Росії полковник Сергій Ільїн. Це командир 155-ї бригади морської піхоти, тієї самої, військовослужбовця якої вбивали мирних мешканців у Бучі, а ще страчували військовополонених. Та що там генерали? Гинуть навіть міністри. Роман Старовойт входив до російської владної еліти, керував Курською областю, зрештою став міністром транспорту. А цього тижня раз і застрелився у своїй дорогій Теслі. Чи то біля Тесли у кущах. А ніби і застрелили, а перед тим сильно били. Тут можна пройти на місце загибелі Старовойта. Де і як загинув міністр, це вже не має аж такого великого значення. Росіяни зрозуміли, у державі, яку створив Путін, не захищений вже ніхто. Ні генерал, ні губернатор, ні міністр. А що вже говорити про простих громадян? А ще зрозуміли, що тікати теж нема куди. У Романа Старовойта були мільйони і весь транспорт Росії. Літаки, потяги і пароплави. Але він зміг добратися лише до кущів в Одінцово. Це містечко за 22 кілометра від центру Москви. Росія палає. Поки що точково, але вогні пожеж уже не згасають ні вдень, ні вночі. І вибухи лунають цілодобово. І далі обов'язково буде. Ребята, у нас... Народ, у нас трындець! Олександр Загородний, ТСН Тиждень, 1+1, марафон, єдині новини. Україна ламає всі воєнні стандарти і виносить на смітник, здавалося б, найновіші підручники із наземного бою. Неймовірну операцію організували бійці знаменитої 3-ї штурмової бригади. Завданням було вибити ворога із позиції. І це завдання було виконане виключно силами дронів. Жодного живого штурмовика, лише залізні, повітряні розвідники і колісні бомбери. Атака відбувалася просто із командного пункту підрозділу. Повітряні дрони дали змогу фіксувати на відео найдрібніші деталі. Власне, саме гострий зір наших безпілотників і врятував росіян від повного знищення. Бо до глибоко закопаної ворожої бази наші наземні роботи доправили потужні протитанкові міни і підірвали. Потім вибухівку підвезли ще раз. Ну а що було далі, бійці розказали самі. Під'їхали туди, вони зрозуміли, що ми будемо ще раз підривати. І дуже швидко десь той кусок картона того знайшли. Улибаються зуби, там такі свої строєм. Це реально було смішно. Ми їм дроном показали, що йдіть за нами. Вони дуже справненько дійшли по Мавіку, прийняли в позу дельфіна на полу. Хлопці їх швиденько прийняли, ну і далі вже там. Я осознаю, що наша робота, вона зменшує втрати людські. Тобто є можливість не підставляти людей під кулі, а сама головна мотивація – це щоб наша піхота жила. На відміну від росіян, яким наказують вбивати полонених, українці націлені на збереження життя. Ще й тому, що нам просто потрібен обмінний фонд. Досі успішно брали ворога у полон оператори українських повітряних дронів. Відпрацьовану схему показали цього тижня наші прикордонники. Ворогу, який готовий здатися, скидають пляшку із водою і запискою «Іди за дроном». Але операція 3-ї штурмової радикально інша річ. Це була комплексна роботизована атака із масою технологічних секретів, які тепер буквально прагнуть дізнатися і наші союзники, і наші вороги. А кожен виробник зброї у світі розуміє, ці знання тепер коштують мільярди.
Ну і ось ще один елемент, без якого неможлива перемога, бо все, що стріляє і вибухає, зав'язане на цій квіточці. Бавовник. Не тільки основа для тканин, але й для пороху, найбільшого нині світового дефіциту. І Україна наважилася на революційний експеримент – отримати бавовну тут. І ось він результат цього експерименту. Суто українська бавовна, просто з Одещини. Залишилося дізнатися, чи належної якості. І про це вже знає наша Оксана Радіонова. Спеціальний репортаж. Те, за чим нам так подобається спостерігати, що миттєво стало улюбленим мемом. Впізнали? Так, це бавовник. І ці експериментальні поля не за океаном і не в Узбекистані, а вдома на рідній українській землі. Чому бавовник – це наше майбутнє? Та до чого тут порох? 4 рази дешевше, ніж виробляти за кордоном. Цей пейзаж, як і ось цю загадкову квітку альбіцію, що родом із субтропіків, я зняла на півдні України. В регіоні, який ми знаємо як Бессарабія. А ще тут квітне теплолюбивий гранат, ось зав'язь оливок, росте інжир, а це дерево дасть на осінь 2 відра мигдалевих горіхів. І вся ця субтропічна екзотика росте у відкритому ґрунті. І з кожним роком ці нетрадиційні для наших широт рослини почувають себе тут все комфортніше. У нас вже більше клімат не субтропічний, як раніше вважалося, а він вже більше тропічний клімат. Ми вже реально на одному рівні з Казахстаном, Узбекистаном за кількістю опадів за рік. З місцевим агрономом погоджується науковець Олександр Мельник. Він роками досліджує поля для Українського інституту експертизи сортів рослин. Його міні-метеостанція беззупинно фіксує рекорди – нагрів ґрунту, вологість, параметри вітру. Максимум це було до 42 градусів. А на сонці це навіть 50. На поверхні ґрунту це теж було 50-57 градусів. Минулого року? Ну це шалені температури для Це нас. дуже шалені, це не витримує ніяка культура. Рослини стресують, ну і, звісно, втрата врожаю, загибель рослин. Втрата врожаю, якщо не поливати, якщо садити традиційні культури. А от якщо перейти на екзотику, яка любить спеку. І, здається, відповідь вже є і для аграріїв, і для української нацбезпеки. Більше першого року я вам хочу сказати, що культура дуже така інтересна. От, в економічному стані вона зробить революцію в будущому. Впізнали? Так, це бавовник, з якого починається кожна бавовна. Ось так він росте, той самий бавовник з родини мальвових, з волокон якого і роблять такий дефіцитний нині порох. Я вперше в житті на полі бавовника і не десь далеко за океаном в Центральній Америці, звідки ця рослина родом, і не в Китаї, країні лідерці з вирощування бавовника, а вдома на рідній українській землі, на Одещині, в Бессарабії. Бавовник – рослина універсальна, безвідходна. З волокон роблять нитки та тканину, вату для медицини, у промисловості використовують для виробництва паперу та картону, лаків і фарб. З насіння бавовника чавлять олію для харчової та косметичної промисловостей. Багаті на білок стебла – це збалансований корм для тварин. З бавовняної целюлози отримують нітроцелюлозу, основу для порохів та інших вибухових речовин. Саме тому бавовну часто називають білим золотом. Щоб артснаряд виштовхнувся зі ствола гаубиці «Трісокири» і полетів на 24 кілометри, потрібен 12-кілограмовий пороховий заряд. Щодня на фронті наші оборонці використовують від 4 до 7 тисяч артснарядів. Війна в Україні розкрутила попит на боєприпаси. Світ вперше з часів Холодної війни згадав, що таке масове виробництво снарядів. На порохових заводах розгортаються нові виробничі лінії. В Україні також. Військовим потрібні якісні порохи. Дефіцит пороху дійсно існує. Вартість боєприпасів гард 155 мм, які виробляються у нас, 4 рази дешевше, ніж виробляти за кордоном. Монополія брак пороху – світова проблема. Виробники стоять в черзі за сировиною. Це країни-лідери з вирощування бавовника. Перший – Китай.
Якби Україна мала стабільний доступ до світового пороху, кількість вироблених вітчизняних снарядів за рік різко б зросла, каже наш виробник. Тому в Україні задумались про сировину і розпочали агроексперимент. Коли я почула, що на майбутні, скажімо так, 5-6 років наш ворог вже викупив сировину, а я працюю в цьому секторі, зараз зі змінами клімату бавовник – це наше майбутнє. Раз, два, 3, 4, 5 листочків. Він зараз дуже швидко піде. Коли температура стабілізується і ми його підкормимо, він швидко стартуватиме і за 2-3 тижні ось таким буде. А ще 2 роки тому місцеві агрономи про бавовник лише в книжках читали і від місцевих чули, бо колись він тут, на Бессарабії, ріс. От у нас у болгар, у гагаузів це бавовна, це памук. Називається. Ця жінка – бесарабська болгарка. Вона добре пам'ятає часи, як малою збирала сирець для колгоспу. З мамою збирали такі мішки, які як фартухи прив'язували до себе. Воно ж нелегке, так кажеться, бо такі великі мішки, чуть не до землі. Перед Другою світовою війною на півдні України та в Криму бавовником засівали понад 260 тисяч гектарів. Після війни об'єми зросли майже вдвічі. Та у 1956 році сіяти бавовну в Україні перестали. Потребувало багато робочих рук. А Південь і Крим не дуже заселені були. Цю культуру перекинули в Середню Азію. Через глобальне потепління та дефіцит пороху держава згадала про цю теплолюбиву та екзотичну рослину. Насіння завезли імпортне, є і американське, і європейське, і вже встигли 2 сорти офіційно зареєструвати. Це поле експериментальне. Науковці тут 24/7 спостерігають за тим, як росте тут бавовник, аби дати відповідь на просте, але стратегічне для нашої країни питання. Чи зможемо ми самотужки вирощувати сировину для пороху? Чи відкриються коробочки? Це минулої осені була головна інтрига і для науковців-теоретиків, і для аграріїв-практиків. Це врожай прошлого року. На цьому полі це ви виростили, так? На цьому полі, так. Вона гарна, розкрита, добре сформована, красивий сирець. Вродив дуже добре. Кущі рясні, навіть краще, ніж в Узбекистані. Врожайність до 2,5 тонн з гектару. В Китаї мають 3. Як для першого експериментального року, результат дуже хороший. Ми вже знайшли, так сказати, до неї підхід, але вона коварність має определенну. Їй потрібно тепло і на старті волога потрібна. Ми даємо повні рекомендації. Якість волокна, а це головне, теж приємно здивувала. Якість волокна відповідає стандартам, тим умовам, які є. І може широко використовуватися на різні цілі. Експеримент триває. Цьогоріч площі виросли. Кількість бажаючих теж. Свої перші експериментальні рядки посіяв і відомий винороб та екс-міністр Іван Плачков. У нас унікальний потенціал, унікальна земля, і нам потрібно максимально використовувати цей потенціал. Працювати з бавовником поки доводиться вручну. Невирішених питань чимало. В Україні немає ні комбайнів, ні ринку збуту, ні навіть гербіцидів від бур'янів. Рішили в цьому році використати народний гербіцид сапазін. Це ручна сапка. Будувати підприємство з переробки, поки війна, теж ризиковано. Та в профільному міністерстві переконані, це дуже перспективна рослина для південних областей, і аграріям варто придивитися до неї уважніше. Ще й тому, що держава дає компенсацію – 10 тисяч гривень за гектар посіву. Експеримент, який був проведений, показує, що так, бавовник на українських полях може бути з хорошою врожайністю, з хорошими показниками і рентабельністю. Про промислові об'єми поки говорити зарано. Більшість аграріїв до екзотичної рослини ставляться насторожено. Але так завжди і з будь-якою новинкою в сільському господарстві. Колись ріпак взагалі ніхто не хотів сіяти. Та ну що ріпак який, куди там ріпак? А коли пішла економіка, коли побачили, що певні якась є фінанси, то сьогодні зупинити неможливо.
За кілька років так буде і з бавовником, переконана одеська аграрійка та громадська активістка Алла Стоянова. Ми порахували, що для забезпечення оборонного характеру нам потрібно всього-навсього 20 тисяч тонн сировини. Я дуже вірю в те, що ми дійдемо до промислових площ. Я вважаю, що бавовнику в Україні бути. Оксана Радіонова, Валентин Шелко, Андрій Марченко та Наталка Кучеренко. ТСН Тиждень, 1+1, Марафон, Єдині новини. І далі про гроші і зміни, які торкнуться чи не кожної родини. Зокрема, отримати відшкодування за зруйноване житло тепер буде простіше і швидше. Уряд спростив цю процедуру за програмою «Є відновлення». Головна новація – зруйнований будинок спеціальна комісія тепер може обстежити дистанційно, бо не до всіх об'єктів можна дістатися фізично. Тож тепер у хід підуть супутникові знімки і відео із безпілотників, або ж фото та відео господарів знищеного житла. Але світлини мають бути чіткими, знятими з 3 різних ракурсів і з прив'язкою до дати та геолокації. Складніше і довше, але все ще реально отримати компенсацію без фото і без документів про власність, кажуть у Міністерстві розвитку громад. Але просять наперед внести дані про майно у реєстр. Це можна зробити у ЦНАПі або за допомогою нотаріуса. Усім абітурієнтам із тимчасово окупованих територій або тим, кого повернули за програмою «Bring Kids Back», держава пропонує пільговий вступ до українських вишів. Не потрібен національний мультипредметний тест. До того ж, якщо вступник не має українського паспорта чи атестата, це не завадить вступу. Кожному гарантоване навчання на бюджеті, стипендія, гуртожиток і пільги для ВПО. І зараз звертаємося до всіх вступників, які живуть в окупації або кого росіяни насильно вивезли. Вам допоможуть безпечно повернутися на підконтрольну Україні територію. Усі деталі ось тут, на сайті osvita.com. Ще одна гарна новина для мобілізованих ФОПів. На час проходження служби їх звільняють від податків і звітності. Йдеться про ось ці 4 основні податки. На дохід, єдиний податок, військовий збір і єдиний соціальний внесок, якщо ФОП не має найманих працівників. Як податкова дізнається про те, що ви мобілізований ФОП, побачить із реєстру призовників та військовозобов'язаних. Якщо у реєстрі вас немає, просять звертатися до служби особисто. І пакунок школяра цього літа почнуть видавати всім родинам першачків, які ходять до школи офлайн. Мова про грошову допомогу у 5 тисяч гривень. Інформацію про першокласників уряд отримає від шкіл. У дії батькам надійде сповіщення подати заявку. Далі гроші зараховують на спеціальну віртуальну картку. Якщо ви не користуєтесь додатком «Дія», заявку можна подати через пенсійний фонд. А кошти витратити у визначених магазинах на канцелярські приладдя, книжки, дитячий одяг і взуття. Перелік магазинів, обіцяють у Мінсоцполітики, з часом буде збільшуватися. Це морський відпочинок в нинішній Україні. Дрони збивають просто над морем. Ми всі, звісно, поволі звикаємо до обстрілів, але щоб так безбоязно спостерігати за повітряним фаєр-шоу, як назвала одна блогерка, це треба загартування особливе. Хоча в цій ситуації краще б піти в укриття. Загалом, ледь не біля кожного міста можна знайти ось таку райську оазу, як це озеро. Але Одеса разом із Карпатами і Львовом залишаються найпопулярнішими напрямками відпочинку цього літа. Наскільки кусючі вони у 2025-му? Наша Іра Коваленко розвідала, і куди б поїхала хоч зараз, зрозумієте самі. Десята станція фонтану – це найбільший одеський пляж з тих, на яких нині відпочивати безпечно. Вхід у воду плавний, тому тут чимало малечі купається. Територія розділена на кілька зон. Є платні та безоплатні послуги. Тут ще й найнижчі ціни на шезлонги та парасольки – 200 та 100 гривень відповідно. Ми сюди приїхали на 5 днів. Це десь буде коштувати 1030 точно. Тут можна взяти в оренду шезлонги. Ми взяли шезлонги і зонтик. Можна, звісно, взяти килимочок, лежати на килимочку. На пляжі ми їжу не купуємо, нам вистачає поснідати, пообідати, повечеряти в готелі і все. Їхні сусіди на пляжі – родина з Дніпра. Поїздку до моря планували заздалегідь. Ми тут вже 10-й день, 11-й. Я думаю, десь 40-50 ми на сім'ю потратили за цей час. Якщо можна, в принципі, сидіти просто на пляжі, то може трошки дешевше, але ми такі, що любимо двіж.
Однак для тих, кому відпочинок в самій Одесі б'є по кишені, можна теж знайти місце біля моря, але за містом. За 35 кілометрів від Одеси починаються малолюдні пляжі. На курорті Санжійка нещодавно обладнали зону для кемпінгу. На схилах припарковані автівки з номерами чи не з усієї України. Родина з Дніпра вперше вирішила податися до моря саме з наметами. 1012 витратили десь на намети. Воду із собою взяли, їсти тут готували, каші швидкого приготування. Якщо з бензином, ми з Дніпра приїхали, можливо і 20. Тому що сьогодні ми снідали не як індіанці, а як паничі. В кафе ходили. Дешево, але з комфорту лише біотуалет. А от їхні сусіди з Тернопільщини мають значно більший досвід відпочинку у наметах. Слава Україні! Я коло Тернополя живу, місто Збараж. Мені пішло сюди, від моєї хати до кемпінгу сюди, 700 кілометрів, 690 по Гуглу. То мені йде 100 літрів. І випити, закусити там само собою до 18-20 тисяч. Нині Одеська військова адміністрація вже погодила відкриття 2 пляжів в області і 27 в Одесі. Утім, чиновники нагадують, що під час повітряної тривоги, шторму від 2 балів чи виявлення підозрілих предметів перебування біля моря заборонено. А когось тягне на відпочинок до гір і полонин. Однак тут бюджетний відпочинок теж треба добре пошукати. Це околиці курортного Яремча. Тут подружжя Іван та Анна здають 2 кімнати в будинку, де самі живуть. Люди тільки що виїхали вчора з Вінниці, були в нас. У нас все по-простенькому. Декотрі шукають бюджетний відпочинок, дешевше. Ми 1000 за 2 кімнати. Це незалежно від кількості людей. Торік брали по 700 гривень за ці 2 кімнати за добу. Утім, все дорожче, тому вартість мусили підняти. Тут сім'я може бути. Диван ми розкладаємо і ліжко в нас. Мають постійних клієнтів, приїжджають на тиждень і більше. Окрім басейну, що на подвір'ї, туристам є чим зайнятися. Сходити в гори, на Маковицю, Білий Камінь або й далі. Ходять і по гриби, а за 5 хвилин ходьби і гірська річка. Чим ближче до гір, ціни вищі. А туди далі 4-2 як хто. Окремо хочуть. Окремі кімнати в будиночках від 2000 гривень за добу. Якщо цілий будинок від 3-4 тисяч, відповідно до умов та оздоблення. Звісно, найдешевший варіант – побачити гори, туристичний похід з наметами. Але такий відпочинок не для всіх. А це не така популярна, але така мальовнича Чернігівщина. Тут біля села Беремицьке, де Десна, розкинувся природний парк. Площа 500 гектарів. Тут є і де порелаксувати, і відкрити для себе світ дикої природи. Це повністю дикі коні. Ця порода коней називається польські. Їх завезли в Україну з Латвії та Голландії. Тут вже утворилася популяція чисельністю 54 особини. Окрім них, тут є і дикі кулани, і корови. Турист, який відвідує парк, він повинен обов'язково цих 3 тварин побачити. Кулани, коні і корови. У цій частині парку, де дикі тварини і така ж сама природа, їх практично не чіпають і дозволяють існувати в тому вигляді, в якому вони були до втручання людини. Це називається ревалдінг. Аби їх побачити, треба ходити або їздити на велосипеді чіткими маршрутами і не заходити на територію тварин. Вони прекрасно розуміють, що це людські маршрути, людські тропи. Окрім диких тварин, у величезних вольєрах знайшли свій притулок чимало інших. Благородний олень, сімейство лосів, у яких нещодавно народилося дитинча, карликові ірландські корови, вівці, лісові коти і рисі, а в стайні красивезні коні, яких можна і погодувати, і повчитися їздити верхи із професійними інструкторами. Це за окрему плату, а вхід у парк 200 гривень з дорослого. Прошу, заходьте. А це будиночок на території парку, де можна лишитися переночувати. Він невеличкий, проте все необхідне є. Душ, гаряча вода, кондиціонер. Вартість проживання – 2800 гривень за добу. А це будиночок на 5 осіб із власною кухнею, ванною кімнатою. Щоправда, 2 гостям доведеться спати на розкладному дивані. Біля кожного будинку – мангал. Вартість проживання за добу – 4900. Коли вже надивитесь усіх тваринок, всіх погладите і нагодуєте, від спеки вас врятує ось це озеро. І ці 5-місні будиночки якраз довкола нього. Озеро чистеньке, тут можна не лише поплавати, а й порибалити. На іншій половині водойми. Біля озера – ресторан. Утім, тут раді бачити і туристів з наметами. Для них є кемпінгова зона з усіма зручностями. Намети решту необхідного можна орендувати тут окремо. Вартість проживання в наметі – 700 гривень за добу.
А якщо хочеться побути наодинці з природою, то відпочинок дикарем десь у лісі, а краще в лісі біля води – ідеально. Наприклад, біля Коростишівського кар'єру на Житомирщині. Тут дуже мальовничо, вода чиста, а на березі приємно пахне хвоєю. Ну що, ставимо намет. Звісно, для такого відпочинку, аби він був бюджетним, треба мати свій намет або позичити його. Утім, навіть придбавши недорогий до 5000 гривень, це за 4-місний, все одно вийде бюджетно, порівняно з готелем. Взяти човен на кар'єр – це взагалі супер ідея, якщо він у вас є, або у ваших друзів, або десь завалявся на дачі, чи десь на горищі, беріть обов'язково якийсь сап, чи я не знаю, чи байдарочку. Каяк – це просто насолода, тут можна і поплавати, і пострибати, хто екстремал, ну, задоволення справді кайфове. І з собою можна взяти будь-які ігри та забавки, або просто книжку, аби нарешті її почитати. Харчуватися тим, що взяв із собою, звісно, дешевше, ніж у ресторані. В Житомирській області, здається, до 10 кар'єрів, не менш гарних і все ж таки менш популярних, де можна знайти більш таки усамітнений відпочинок. Насправді, в Україні стільки красивезних місць, треба тільки детальніше їх роздивитися. Скрізь знайдеться відпочинок для душі і вашого гаманця. Ірина Коваленко, Сергій Осадчук та Алла Пас. ТСН Тиждень, 1+1, Марафон, Єдині новини. Ну і перед від'їздом варто добре почитати прогноз погоди, бо глобальне потепління принесло нам випробування і цього тижня. Силу стихії відчули на собі жителі західних областей. Спершу вдарив шквальний вітер до 80 км за годину. Потужна хвиля легко ламала дерева і обривала дроти. Понад 700 населених пунктів на Львівщині, Рівненщині, Тернопільщині та Франківщині лишилися без світла. А далі прорвало небо. Затяжні дощі буквально на очах піднімали воду в річках. Річка Зубра, яка протікає впритул до Львова, не просто затопила довколишні села, а залила навіть кілька районів самого Львова. З води ледь визирали дахи машин, а людей рятувальники діставали із затоплених будинків. Схожа картина була і на Волині. У Луцьку автівки буквально пливли у заторах. Місцеві кажуть, зливоскиди просто фізично не розраховані на такі кліматичні зміни. І подібна негода завжди буде завершуватися потопом у місті. І вже за кілька днів шторм із велетенським градом прийшов на Черкащину та Київщину. Негода накрила і Харківщину та Дніпропетровщину. У Харкові одна із блискавок влучила у підстанцію, деякі райони міста лишилися без світла. Синоптики пояснюють, тепер чи не після кожної хвилі 40-градусної спеки нас чекатимуть ось такі небезпечні шторми і шквали, і всі архітектурні норми України доведеться переписувати. І синоптичні прогнози на тиждень наступний про таку небезпеку нагадують, бо грозові дощі у західних областях лишаються, правда, уже не з таким перепадом температур, максимум 28-29 тепла. Нарешті території з понеділка має бути спекотніше, до 36 на півдні, але синоптики малюють сонечко з хмарками. До середи має стати свіжіше у західному регіоні і на Житомирщині так само волого і до 25. В решті областей максимальна температура буде плюс 33. Ну а уже з четверга, судячи із карти гідрометцентру, дощі поширяться і на центральній області, разом із південними Миколаївщиною та Одещиною. При цьому буде спекотно на півдні до 35. Утім, ми розуміємо, природу лихоманить, усі прогнози річ відносна, тому будьмо насторожі. І попри все тримають фронт наші герої. І навіть дякують нам за допомогу. Ось відео від воїнів 54-ї бригади імені гетьмана Івана Мазепи. За кошти, зібрані із вашою допомогою, друзі, хлопці змогли купити необхідний їм пікап. Бійці батальйону безпілотних систем «Небесна кара» славетної 54-ї окремої механізованої бригади імені гетьмана Івана Мазепи висловлюють слова подяки Аллі Григорівні Мазур та телеглядачам, які допомогли нашому підрозділу зібрати на цей чудовий пікап. Щоправда, реалії війни такі, що поки готувалося це відео, машину ворог уже розбив, тож продовжуємо донатити. Сьогодні ми з вами допомагаємо батальйону «Гроза» бригади «Буревій» Нацгвардії України. Її бійці на Куп'янському напрямку, на іншому боці річки Оскіл, уже рік тримають оборону у напівоточенні. Їм особливо потрібні зараз складники для FPV-дронів. Тому наші з вами 10, 20 чи 100 гривень за цим QR-кодом – це і допомога, і захист для наших воїнів. Ось вони, ті, хто закриває нас собою. Дякуємо.
знову і знову вдивляємося у ваші очі, знову і знову обіймаємо серцем, знову і знову молимось за кожного і кожну з вас. Дякуємо і чекаємо вдома. Дякую, друзі, і вам, усім, хто знаходить можливість для донату. Посилання на банку, де збираємо допомогу для бригади «Гроза», як завжди, буде в описі під цим випуском на YouTube-каналі ТСН Тижня. Там же і всі наші репортажі і розслідування. Дякую за ваші коменти, побажання. Читаємо і враховуємо їх. Ну а марафон «Єдині новини» продовжує телеканал «Інтер». Слава Україні! І до зустрічі!